Та не лише рятувальники можуть зберегти життя, здоров'я, майно і роботу. Волонтери і ті, хто їх підтримують, також працюють. Саме про них наша наступна розповідь. Без працюючої економіки ми не зможемо перемогти. Тож держава намагається підтримати підприємців, які попри всі труднощі воєнного стану працюють і забезпечують роботою свій персонал. З 1 липня в Україні діє програма, що дає змогу отримати грант на суму від 50 до 250 тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу. Хто може взяти участь? Можуть взяти участь громадяни України, які планують проводити власну діяльність на території підконтрольній Україні. Це також може взяти участь і внутрішньо переміщені особи, які, на жаль, втратили житло, або втратили роботу, втратили власний бізнес і вимушені були переїхати. Також в цій програмі можуть взяти участь і уже діючі підприємці. Це як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи. За 5,5 місяців існування програми підтримки малого та середнього бізнесу в Запорізькій області було схвалено більше півсотні заявок на отримання грантів. 20 підприємців вже отримали кошти, в тому числі 4 внутрішньо переміщені особи. Загальна сума виплат склала більше 5 мільйонів гривень. Серед тих, хто скористався підтримкою держави, був і запорізький підприємець Артем Тарасов. Через портал «Дія» я подав заяву, її протягом неділі розглянули, перевірили мою ділову репутацію та назначили співбесіду через систему Zoom. Після проходження співбесіди грант був одобрений. Це зайняло 20 календарних днів. Протягом місяця гроші були вже отримані на спеціальний рахунок в Ощадбанку. 250 тисяч грантових коштів підприємець використав на закупівлю сировини та обладнання, деревообробних станків та системи аспірації в свій столярний цех. Завдяки цьому зміг розширити власне виробництво. Якщо до війни цех виробляв дерев'яні піддони для підприємств критичної інфраструктури, то зараз до асортименту продукції додалися дерев'яні меблі. Зараз до нас звернулася благодійна організація «Лікарі без кордонів». Ми для них робимо лавки для бомбосховищ. Також після отримання гранту в нас з'явилася можливість участвувати в комерційних тендерах на дерев'яну продукцію. Ми виграли вже після отримання гранту 2 тендери на виробництво хлібних латків для теж критичної структури нашого міста. Головною умовою для отримання гранту було створення нових робочих місць. Зараз на виробництві працюють кілька нових співробітників, та підприємець планує збільшити колектив, якщо буде вистачати замовлень. Під час війни було важко знайти роботу. Мені пощастило за фахом працювати. Знайшов вільне місце і зараз тепер працюю. Інформацію про грант на власну справу можна отримати у застосунку «Дія» у розділі «Державні послуги онлайн». За консультацією також можна звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку або до Запорізького обласного центру зайнятості. Приклад запорізького підприємця Артема Тарасова показує, що нічого неможливого немає. Головне – зважитися і діяти.